І драма, і комедія, і мюзикл. На великій сцені Муздрамтеатру презентували прем'єру весняного сезону «Інша». До слова, співали актори наживо. Вистава про любов за мотивами п'єси американського драматурга Ніла Лабюта. Події розвиваються у Нью-Йорку. Чотири герої, чотири історії. У головній ролі Тома, директор театру Рольф Дзуренець. Дуже не близька мені ця тематика, але вона є дуже актуальна. Дуже серйозним викликом для нас було, коли режисер-постановник Тарас Богданович сказав нам, що ми мусимо співати хіти англійською мовою вживу. Тобто це був дуже серйозний виклик. Ми розуміли, що у нас є лише півтори місяці часу, і, власне, сьогодні ми вже в нас відбулася перша прем'єра. Я думаю, що ми впоралися. Дуже сподіваюся, що глядачі взяли головне, що ми їм хотіли донести. Не треба залежати від думки інших. Це моя така позиція, мого персонажа, тому що він залежний від думки інших людей, і він не може побудувати своє життя. Він успішний, він класний, але в нього є багато комплексів, які його стримують. Дар'я Горшкова перевтілилася у об'єкт пристрасті Тома Елен. Щоправда, образ героїні із зайвою вагою дався не просто тендітній акторці. Завдяки нашим костюмерам і нашим швачкам, художнику-постановнику, ми робили цей костюм із поролону. Так, обшивали ноги, руки також додавали цієї гладкості моїм рукам, ногам. Довго працювали дійсно над костюмом. Непростий персонаж, було складно його грати. Дівчина з зайвою вагою, але дівчина смілива, дівчина без комплексів і з великою любов'ю до життя. Ми б хотіли показати, напевно, наше повсякдення, слабкості наших людей, які ми є іноді. Залучені у виставі також Маргарита Савенко та Олександр Рибчинський, а ще артисти балету виконали пластичні номери. Вистава динамічна, а фінал кожен глядач після роздумів про життя придумає сам. Поставив п'єсу «Експеримент» режисер з Івано-Франківська Тарас Бенюк. Задоволений, тому що у вас надзвичайно перспективний, хороший театр. Актори молодці, вони зробили всю поставлену задачу. Звісно, вистава – це живий організм, вона тільки з тим, як вона почне гратися раз, два, у місяць вона почне набирати. Бродвейський варіант вистави. Я розумію, можливо, у нас це якби ще щось нове таке, але ми ж йдемо в Європу. Була така от вимога моя, інакше нічого не буде, що вони будуть вживу співати англійською мовою. Бачили? Справились, все нормально, і танцювати, і все так. І, окрім, звісно, що драма, і актори молодці. Як на мене, то пройшло все добре. Прем'єра вистави «Інша» відбулася 1 і 3 березня. Хто не встиг, покажуть ще 24-го. А між тим театрали обіцяють насичений та цікавий весняний сезон.